Хода пам'яті про загиблих ліквідаторів аварії на ЧАЕС у ці хвилини триває у столиці. У середмісті зібралися рідні ветеранів Чорнобиля. Там зараз і наш кореспондент Даніл Снісар. Даніле, вітаю тебе. Що зараз відбувається? Чи багато людей? Спіткнувся чорний купол до небес. Вітаю, Олю. Зараз ми перебуваємо під кабіном. Сюди, власне, прийшли у ці хвилини прийшли ліквідатори та родичі загиблих ліквідаторів. А до цього вони провели ходу пам'яті центральними вулицями столиці. Людей зібралося понад 500. Здебільшого це родичі та побратими, люди, які у перші дні після Чорнобильської трагедії ліквідовували наслідки тієї страшної техногенної катастрофи. Кажуть, що прийшли вшанувати пам'ять своїх рідних та близьких, адже серед тих, хто приїхав із Черкаської, із Харківської областей, із Закарпаття, багато дружин, дітей і родичів загиблих ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Ми у 86-му році 48 днів і ночей розгрібали термоядерне багаття. Це був батальйон, сформований на принципах воєнного часу. На сьогоднішній день із 259 77 нема. Ми всі портрети не маємо, бачите. І ми приїхали в ім'я тільки пам'яті. Це наші чоловіки, які померли, які захищали людей, дітей, щоб наші внуки жили. Ночі з воєнкомата прийшли з повісткою, забрали в перші дні. І він був з перших днів в Чорнобилі. 30-кілометровій зоні. І от 15 років прожив. Зразу лікарів взагалі сказали, що не помер в зв'язку з Чорнобилем. Прийшлось боротися за це. Таку ходу пам'яті у столиці проводять вперше. Організатори розповідають, що це не тільки нагода згадати ліквідаторів, які загинули у перші роки після боротьби з наслідками Чорнобильської трагедії, а й нагода владі нагадати про себе, адже родичі та самі ліквідатори не задоволені тим, що в них невеликі пільги і що влада їх не чує. Так, принаймні, кажуть самі учасники цієї акції. Депутати називають чорнобильців, хто це такі. Вони забули, що ці люди спасли їх, спасли життя їм, і не тільки Україна, а всього світу, ціною свого життя, свого здоров'я. Щоб люди пам'ятали тих людей, хто ціною свого життя захищав других. Пройшовши ходою центральними вулицями Києва, учасники акції зібралися на Майдані Незалежності. Там священнослужителі провели молебень за загиблими ліквідаторами. А потім вирішили піти з Майдану до урядового кварталу, аби нагадати про себе, адже ніхто з депутатів так і не прийшов на акцію, хоча учасники її розповідають, що запрошували і навіть перших осіб країни. Зараз акція триває під Кабміном, і про її завершення розповімо вже у наступному випуску новин. Олю, тобі слово. Дякую тобі за розповідь. Це був Даніл Снісар із центра Києва. Там сьогодні проходять заходи з вшанування пам'яті загиблих ліквідаторів ЧАЕС.